Одиночный ориентир, твой любимый. Вот это? Оно. А вообще на нашем дереве фонари висят. А, ну кстати, да. Ну похер ты. А сюда? Куда? Не знаю. А он защищает ее палатку. Сейчас я немного потерялся. Наконец-то дома. Ты хочешь, хуй ты яйца морочишь, пацаны, казалось,
забрать. Уходиш, ну і пиздуй. Не побуває тобі більше мій хуй. Не хочеш, хуй ти яйця морочиш. Пацанікам, я в лагере Витька. Добре. Дякую. Да ну хватит, ты обвинял. Что же там девушек сами? Не начинай тут. БВПЕ! Куда? Покатай меня до маркера. До маркера, блядь. Покатай ему. Почему не помешу? Дерьмо собачье, мы не можем физично впливати на те, що зараз випікає нам мозок. Пропоную продовжувати. Захід, ви за? А я українською. Скажу чесно, що годинка і півтори вже все, це сонце точно тоді сяде, але атмосферність, вона на ура, любить заходи і будь-яка запокріша в будь-якому місці і будь-якій площі. Готовый.